дуже широко обговорюється завдання відкритості, доступності, прозорості міської ради. Ви знаєте, що громадські організації поставили перед нами питання підвищення якості цих факторів. І відповідно є доручення міського голови зробити максимально прозорим процес прийняття рішень міською радою і надання мешканцям міста адміністративних послуг. Ми вирішили розмістити у нас на порталі. Це буде ноу-хау міста Чернівців, я так міркую, тому що всі портали всіх міських рад фінанси міста розміщають у вигляді табличок звичайних. От. Ми придумали щось таке своє. Нам Іван Карбашевський вирішив допомогти в цьому плані. От він є автором програмного продукту, а автором всіх фінансових потоків, керування виконавцями, які будуть цифри нам всі видавати, є Тетяна Олександрівна. Запровадження онлайн-сервісу, якщо так можна його назвати, фінанси міста, ми рахуємо спільно з громадськістю, що це буде такі свого роду нові форми для нас публічного контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування, зокрема за їх фінансовими потоками. На сьогоднішній день інформаційна сторіночка «Фінанси міста», яка вам буде представлена, над нею працювала робоча група, яка була створена за розпорядженням міського голови. В цій робочій групі працювали фахівці виконавчих органів Чернівецької міської ради та представники громадськості, які активно долучалися до розробки цієї сторінки. Сама сутність цієї сторінки, вона покликана донести інформацію для пересічного мешканця в частині доходів та видатків бюджету міста. Сама сторіночка наша передбачає, буде відображення бюджет міста, буде відображатися доходи бюджету і видатки бюджету. Доходи бюджету міста будуть відображатися у нас за доходами міського бюджету і доходами бюджетів районів в містах. Ви всі знаєте, що у нас є три бюджети районних міст: Першотравневе, Сергірський, Шевченківський, і тому для наглядності окремо буде відображатися доходна частина по всіх бюджетах. В розрізі доходів бюджету міста будуть відображатися в розрізі податкових, неподаткових та інших надходжень. Якщо так пояснити до прикладу, наприклад, одним з видів податкових надходжень є податок на прибуток комунальних підприємств. Тобто буде зможе кожен пересічний мешканець бачити інформацію, скільки саме сплатило податку на прибуток комунальних підприємств те чи інше комунальне підприємство. Тобто така інформація буде надана для тих, кому це буде цікаво. Що стосується видаткової частини бюджету міста, тому що дуже цікавить, звичайно, пересічного мешканця видаткова частина міста буде відображена у розрізі основних галузей, які фінансуються з бюджету. Це освіта, охорона здоров'я, культура, органи місцевого самоврядування, фізкультура, сім'я, молодь, соціальний захист. Ну і, звичайно, це програми у сфері економіки, будівництва і житлово-комунальне господарство.